Вільховецька ОТГ була створена у 2015 році та стала піонером на території Закарпаття зі вступом в силу закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Загалом тоді об'єднались 3 сільські ради, до яких входило 6 населених пунктів, чисельністю майже 12,5 тисяч мешканців. Як розповідає голова громади, за 3 роки існування вона увійшла в десятку кращих об'єднаних територіальних громад України у рейтингу темпів зростання власних доходів бюджетів. Якщо до об'єднання надходження нашої громади складали біля 2 мільйонів 200 тисяч гривень, тобто це доходи 3 сільських рад, то вже у бюджет 2016 року ми запланували біля 4,6 мільйона власних надходжень, а закінчили рік із перевиконанням майже на 2 мільйони 1,8, тобто 6,4 мільйона. У 2017 році власні надходження вже склали біля 10 мільйонів 600 гривень, що дало великі темпи розвитку. Цього року в бюджеті заплановано 13 мільйонів гривень власних надходжень. Головними наповнювачами його стали приватні підприємці, а також податок на доходи фізичних осіб. Всі кошти спрямовуються на потреби громади. Першим показовим поштовхом у розвитку Вільховецької ОТГ стало якісне надання медичних послуг. Із самого початку свого існування у всіх амбулаторіях розпочались капітальні ремонти приміщень та закуплене необхідне обладнання. Більше того, Вільховецька ОТГ стала першою в області, яка отримала ліцензію на надання первинної медичної допомоги. Зроблені капітальні реконструкції, один поверх на амбулаторії в Верхівцях 600 з чим-то тисяч, плюс мебель. Відкриті 2 денних стаціонара, жіночі і чоловічі, на 8 коєк, плюс на верху 2, 10, виходить. Закуплено все, що є. Закуплені комп'ютери, оргтехніка, є інтернет по всіх амбулаторіях. Закуплені за кошти місцеві. Не менш важливі кроки, зроблені і в освітній сфері, зокрема в школах, громадою успішно проваджена освітня реформа, або ж так звана нова українська школа. Зараз відкрито 12 класів нової української школи, тобто перших класів. Усі вчителі пройшли курсову передпідготовку. Всі класи, виділені нові класи, зроблені якісні ремонти, закуплені нові меблі, як каже Михайло Михайлович, інтерактивні комплекси. Сучасні, якісні, вчителі зуміють на них працювати і використовують всі ці нові методики. Левова частка коштів місцевого бюджету йде на покращення інфраструктури. Це одразу ж відчувається, якщо ви за кермом автомобіля. Капітальний ремонт дорожнього покриття, освітлення вулиць, ремонт тротуарів та інші інфраструктурні проекти, які вже зроблені або ж заплановані на майбутнє. Що ж до майбутнього, то важливим проектом тут залишається створення центру надання адміністративних послуг.